Розпочинаємо будову нової мийки самообслуговування на 4 поста з технічним контейнером. Я зараз знаходжуся на будівельній ділянці і покажу вам, як ми спланували ділянку і що далі буде. Ось за цими ялиночками, туями у нас існуюча мийка самообслуговування. Де ці туї буде зроблений проїзд. І ми заїдемо на ось ділянку. Вона вже розпланована. І тут по центру буде стояти мийка самообслуговування на 4 поста. Зараз іде планування території. І в цьому місці за 2-3 місяці буде стояти мийка самообслуговування. Доброго дня! Сьогодні другий день будівництва нової автомийки самообслуговування на 4 поста. І ось що хлопці зробили за вчора. Зараз вам детально покажу. Розбили, розмітили мийку і почали засипати. Тут у нас буде перший пост, другий, технічний контейнер, третій, четвертий. З лівого боку буде вантажний пост, і під вантажним постом буде вигрібна яма, пісковловлювач. От, під нього вже розмітили. Тут у нас будуть залиті пости під контейнер. І тут буде друга вигрібна яма. Теж під нею розмітили. З такими кроками ми потихеньку рухаємося. Ну і трохи спланували ділянку. Ще трошки вирівняли, це ще не останній. Ще будуть утрамбовувати. Але ось буде тут така новенька автомиєчка. Пізніше буду вам коментувати будову. Буду старатися вам знімати відео з будівництва цієї мийки. Як найчастіше, щоб ви побачили, як відбувається процес будівництва. Ми прийшли на нашу будівельну ділянку. Вам показати, як іде будова мийки самообслуговування. І що в нас тут змінилося за 2 дні. Ось хлопці вже сьогодні засипали септик, який буде стояти на 4-му посту і на 1-му. 1-го вже не видно, вже зрівняли з землею. Працює трактор, трамбують. Це дуже важлива річ, затрамбувати, щоб воно не осипалося. Будуть заливати черновий слой бетону. І ось трактор рівняє площадку, засипає, трамбується. Далі будемо рухатись. Ну, такими кроками, думаю, що за пару неділь вона вже буде збудована. І ще 4 поста. Миєчка познімає напругу в ті дні, коли дуже багато машин, щоб не було черги. Це в нас перекритий септик, який буде збирати саму брудну воду з піском. До неї буде доступ, вона буде відкачуватись. При будівництві мийки самообслуговування ми надаємо креслення для будівельників, за якими вони можуть робити будову. До нас вже приїхали поліастирол, труби. Це бочка для антифроста. Хлопці працюють все по нівеліру. Професіоналізм будівельної компанії, яка вам будує мийку самообслуговування, це теж дуже важлива річ. Бо їхні помилки ви побачите тільки потім. Ми надаємо будівельну компанію, яка співпрацює з нами і має досвід будівництва автомийок самообслуговування з нами вже близько 15 років. Доброго дня! Зранку ми знову на будівельному майданчику і продовжуємо показувати, як іде будівництво шаленими темпами. Пройшла майже доба і побачимо, що тут змінилося за цю добу. Зранку хлопці розставили по периметру мийки бетон, розбили
вже позакладали труби збору води з криші. Ось ці труби будуть збирати воду з криші. Та труба буде збирати воду з поста. І там вже, ви бачили на минулому відео, була закладена збор піскооловлювач. Ось тут буде стояти такий оцинкований уловлювач. Буде вкластися решітка, все виходить рівнесенько. Ось тут заземлення. Хлопці розрівнюють. Зроблений приямок для антифроста. Все по рівню хлопці викладають. І ось тут вже закладено другий піскооловлювач. І з цього, з цієї сторони, теж закладений контур заземлення. Ось так це виглядає вже сьогодні. За планом будівельників, за півтора тижня буде закладена бетонна плита з усіми комунікаціями. А ми з вами будемо дивитися, як йде процес будівництва. Всім гарного дня, до зустрічі. Доброго дня, всіх вітаю. І сьогодні ми оглянемо ще один день, результати роботи будівельників на будові чотирьохпостової мийки самообслуговування ICV. Ми маємо будівельну компанію з дуже великим досвідом. І швидкість забудови і будівництва дуже висока. І, ну, і не треба забувати про якість. Подивимось, що було зроблено за сьогоднішній день, оглянемо це детально. Розклали труби під збір дощової води, вклали заземлення, поклали обрешітку, завтра вкладуть вже теплу підлогу, встановили ось такі приямки, до речі, ми їх виробляємо, кому потрібно для будівництва, їх теж можна придбати окремо. Закладені всі труби, труби під антифрост, під збір води. Під технічний контейнер зроблена підготовка. Труби дренажа, заводу води, збір в каналізацію, яма антифроста. І далі з цього боку, ось ми спустимося всередину, треба не позбивати тільки маячки, теж труби під збір води, приямок третього поста, знов колчан, і четвертий пост, приямок. Там, як ви пам'ятаєте, в нас була яма з піскооловлювачем. Результат сьогоднішнього дня наступний. В понеділок було розпочато будівництво, ну, окрім планування території. Сьогодні в нас четвер, приблизно на понеділок, тобто п'ятниця, суботу не працюємо, неділю не працюємо. В понеділок, вівторок нам вже буде залитий повністю бетон. Тобто ми маємо будівельного підрядника, який за 10 днів може залити бетонну подушку. З досвідом всі креслення надаємо. До речі, хотів ще вам показати, як виглядають креслення. Трошки згодом пізніше я запишу це відео. А на сьогодні всім гарного вечора, пока. Добрий день. Після підписання договору на постачання обладнання від компанії ICV, ви отримуєте технічні креслення для будівельників, за якими прораб або будівельна компанія будує автомийку самообслуговування. Зараз я вам покажу, як виглядають креслення для будівництва автомийки. Ви отримуєте такий пакет документів. Зовнішній вигляд вашої автомийки 3D-зображення. План мийки на ділянці. Зовнішній вигляд разом з каркасом, з розмірами. Так само вигляд з розмірами, з постами, розмірі постів. План розташування обладнання в технічному приміщенні. Технічні креслення до підготовки для установки контейнера або, наприклад, якщо це будується капітальна споруда. Креслення, як мають бути розкладені труби, очисні споруди, в яких місцях, які виводи, відступи і таке інше. Розкладка по підлозі, яким чином вона будується, яка арматура закладається, які використовуються матеріали. План розкладки
теплої підлоги. Ну і план підключення до пилососів. Це коротеньке відео ознайомче для того, щоб ви розуміли, що при підписанні договору ви отримуєте повне креслення для будівельників, а також ці креслення далі йдуть в архітектурний проєкт, за якими проєктант вам намалює цю мийку, бо ми дамо технічні креслення, а будівельники збудують. Тобто, ви отримуєте повну підтримку. Ці проєкти дуже схожі один на один, але в кожного клієнта все окремо і індивідуально. Гарного дня, побачимось! Доброго дня! Сьогодні ми з вами знову завітаємо на будівельну ділянку, де будується нова автомийка самообслуговування, та побачимо, що змінилося у будівництві, і детально подивимось на ті зміни, які сталися за сьогоднішній день. Що в нас тут сталося? Ого-го-го-го! Ну, як ми бачимо, вже проєкт майже буде завершений. Сьогодні хлопці поклали трубу підігріву пола. Оця біла. Зробили рештування. Все підготовлення для заливки бетону. Поклали закладні під під'єднання до пультів, встановили маячки. Так. Вже, тобто, підготовлено під заливку бетонної плити. Ось так це виглядає. Ця пара постів. Так, в контейнері. У нас що зроблено? Виведені ці сині трубки для під'єднання до плечів. Діаманти Фроста. Закладена система для збору грошей з пультів. Є така система автоматичного збору грошей з пультів. Виведені труби підігріву полу, вон там в той куточок. Виставлено маяки для заливки бетонної плити під контейнер. І друга пара постів, теж розкладена обрештовка під заливку бетона. Бачите, як укладена труба. Дивіться уважно на культуру будівництва. Вперше немає сміття такого розкиданого по кругу, що зазвичай ми можемо бачити на будівельних ділянках. Так, тут теж все виведено. Спір води злив. Ну, на наступному тижні будемо заливати все бетоном. Майже за неділю будівельники підготували площадку до заливки бетону. Наступного тижня це все зальється бетоном, і перша частина підготовки бетонної плити буде завершена. Далі ми будемо розглядати, як буде йти наступне будівництво, вкладення брутівки, підготування пилососних постів та інше. Всім гарного дня, побачимось! Доброго дня! Сьогодні з самого ранку приїхала бетономішалка, привезла бетон, машина, яка заливає бетон. І хлопці починають заливати пости бетоном і правилом розрівнювати, робити конверт, щоб вода стікала в середину поста. Ця процедура в нас сьогодні займе цілий день. Ось ми трошки позаглядуємо, як люди працюють. Котрий раз хочу звернути увагу на культуру виробництва, на чистоту і охайність нашої будівельної компанії, яку в нас ви можете замовити разом з замовленням обладнання. Це гарантія якості, а головне ще й швидкості. Це відео реально без слів, тут немає чого коментувати.
працюють люди професійно, з обладнанням, з кресленнями, з досвідом, дотримуючись усіх норм, сроків та гарантії якості. В закінченні того, як хлопці зальють бетоном, я вам покажу результат, що в нас вийшло. Ось минуло декілька годин, і будівельники вже залили 4-постову мийку самообслуговування бетоном. Це фінальний слой, але це ще не є фінал. За 2-3 години ми зробимо ще шлифування верхнього шару бетону. А зараз підемо подивимось, як це виглядає детально. Перший пост виведені комунікації. Для підключення постів встановлена решітка, все залито під рівень. Другий пост. Ось у нас місце під контейнер. Все рівнесенько, яма антифроста, система збору грошей, тепла підлога. Третій пост і четвертий. За 3,5 години хлопці вклали весь бетон на мийку. За 3-4 години ще зроблять шліфування. Ось детально так це виглядає. Марка бетона і присадки зазначені у проєкті. І ви їх отримаєте після підписання контракту. Ще раз хочу нагадати, що після підписання контракту ми надаємо всі технічні креслення для будівельників та архітекторів для того, щоб збудувати мийку самообслуговування. Цей проект буде індивідуальний для вас. Згодом пізніше знімемо, як іде шліфування верхнього шару бетону. Дякую всім за увагу. До зустрічі. Це в нас фінальна стадія розкладки бетона. Останній крок після шліфування – це розчісування. Робимо такі риски. Ось підлога відшліфована, розчісана. Під кінець дня ми бачимо вже залиту 4-постову мийку самообслуговування. Бетон вже був розшліфований, розчісаний. Навіть з будівельниками вже підписали акт виконаних робіт. Лишилося відшліфувати підлогу під технічним контейнером, бо вона має бути ідеально рівною. І роботи по заливці бетоном мийки завершені. За 10 днів роботи будівельної компанії ми розпланували 4-постову мийку самообслуговування, завели всі комунікації і залили їх бетоном. Тобто підготовили площадку бетону для установки навісної конструкції. Наступна робота буде проведена з благоустрою території і будемо очікувати, поки прийде обладнання. Далі в нас залишиться прибудинкова територія, місця для пилососів. Я буду старатися вам знімати ці відеоролики і коментувати їх. І будемо очікувати обладнання. Десь за 2 місяці обладнання приїде на цю локацію. Дякую вам всім, гарного дня! Всіх вітаю! Вчора ми залили бетонну подушку для автомийки самообслуговування, і сьогодні ми побачимо, як вона застигла. Ось результат вчорашньої роботи. Бетон вже почав схвачуватися. Хлопці розчесали верхній шар бетону після того, як його відполірували. Результатом я задоволений. Все рівненько.
гладенько всі комунікації виведені в правильних містах. Час на планування території, розкладання всіх комунікацій, закладних, теплої підлоги і заливки головного слою бетону – 10 днів. Хто планує будувати нову автомийку самообслуговування, звертайтесь в компанію ICV. Ми вам надамо технічні креслення для будівельників, надамо будівельного підрядника, який вам будує мийку самообслуговування, запропонуємо преміальне обладнання, поставимо нержавіючий каркас, запроєктуємо мийку, розрахуємо результат і прогноз окупності. Доброго дня, вітаю. Ну що, розпочалася підготовка до укладення брутівки на будові нашої чотирьохпостової мийки самообслуговування. Приїхала техніка. І зараз відбуваються роботи по підготовці ґрунту для укладення тротуарної плитки або брутівки. Будівництво йде повним ходом. Підготовлюють ділянку на укладення брутівки. Знімають шар 70 см. Будуть вкладати щебінь, потім отсипка, гарцовка і вкладання тротуарної плитки. Приблизно десь за місяць часу всі ці роботи будуть завершені. Як бачите, все виконується під уровень з використанням техніки і точних приладів. А тут іде миїчка, миються автомобільчики. Далі буду тримати вас в ході нашої будівельної кампанії. Тримайтесь, всім гарного дня! Доброго дня! Я вас знову вас вітаю на нашій будівельній ділянці. І сьогодні ми прийшли оглянути, як ідуть процеси по підготовці ґрунту до укладення тротуарної плитки або брутівки. На минулому тижні хлопці розпочали знімати шар 70 см, закінчили і зараз ідуть роботи по укладенню гарцовки і плануванню території. Йдемо побачимо, як це виглядає. І так, по всій території в нас працює техніка. Ось тут ми зараз з вами ходимо, вже укладена в рівень гарцовка, змочена водою. Ось тут у нас викладені виходи під пилососи, рукомийники, стільці. Далі тут хлопці поливають. Вчора вже вкладали. Тут у нас працює техніка і думаю, що вони вже за сьогодні все спланують. Бо вчора зробили ось звідти до сюди. Як це відбувається? От вони нагортають так піску, розрівнюють пісок, виставляють каналізаційні люки, а потім вже на цей рівний пісок накладають, я знаю, що це називається гарцовка, може хтось знає, напишіть в коментарях, як це називається правильно. Це вже такий підготовчий слой для укладення самої тротуарної плитки. Ось це розплановується, далі утрамбовується вібратором, таке дивне слово. От і потім хлопці поливаються водичкою і воно застигає. І наступний крок це вже буде сама укладення тротуарної плитки. Побачимо, як будуть класти. Минулого разу вони клали машиною. Така, яка пластами ложить по півтора, по два квадрати, але вона в дійсності, вона на практиці дуже погано себе зарекомендувала, бо вона, почала плисти потім з часом, як почали використовувати, там їздити машини. Ось так працюють два ескаватора, розрівнюють, як вони так міліметрожно це роблять, але інколи трапляються дива. Прикольно наблюдати за тим, як працює техніка. Тече вода, горить огонь і миються автомобілі. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі. Якщо хочете, маєте якісь питання, теж задавайте. Гарного дня, побачимось.
вирішили класти тротуарну плитку трактором, бо нас запевнили, що ця ділянка ідеально рівна. І тут тротуарна плитка, вкладена автоматикою, буде нормально лежати. Ось тут розклали цемент. Маєчки розрівнюють, які вкладають таким пластом один квадрат, може трошки менше. Ось тут ми прокопали проїзд, який теж буде закладений тротуаркою. І тут буде в'їзд на другу частину нашої мийки самообслуговування. Добрий день. Ми з вами знаходимося на нашому будівельному майданчику. В минулому відео ми розказували і показували, як відбувалася укладка тротуарної плитки. Наразі всі роботи закінчені. Як ви бачите, все готово. Майданчик готов до монтажу обладнання. Зроблений окремий заїзд на цю частину мийки. Все, чекаємо на обладнання і будемо приступати до монтажу. До зустрічі у нових відео. Ну ось нарешті ми дочекалися, приїхала машина з обладнанням. З наступного тижня ми почнемо інсталювати автомийку самообслуговування. Технічний контейнер, є така можливість оглянути, як він виглядає без каркасу. Він встановлений на такий парапет. Ця захисна плівка потім зніметься і він буде красивий в нержавійці. Апарат продажу і розміну. І ось так встановлений. З понеділка розпочинаємо монтувати навісну конструкцію. І думаю, що за пару неділюк ми запустимо мийку самообслуговування на 4 поста, яку ви всі бачили, як проходило будівництво. Цей новий об'єкт буде мати цікаві новинки, які ми вам згодом покажемо і розкажемо детально про кожну з них. Також знімемо коротеньке відео про те, як це виглядає всередині в технічному контейнері. Спробуємо детальніше поговорити про вузли, агрегати, які є всередині. Ну і розкажемо вам про технологію, яку ми застосовуємо на мийках самообслуговування ICV. Тримайтеся, дякую, що ви з нами. Доброго дня! Ми продовжуємо монтувати 4-постову мийку самообслуговування ICV. Вже змонтовані пилососи, рукомийники. Хлопці почали зводити нержавіючу конструкцію. Вся нержавіюча конструкція виконана із марки AISI 304. Це харчова нержавійка, яка зберігає свій зовнішній вигляд на протязі всього часу використання. Конструкція вкрита сотовим полікарбонатом з ультрафіолетовим захистом і вкладена на алюмінієві стропіла, що їй дає такий легкий і прозорий вигляд. Ще лишилося встановити скло в перегородки, а далі будемо монтувати пульти, про що вас будемо інформувати. Доброго дня, дорогі друзі! Деякий час я був відсутній на будівельному майданчику, де ми будуємо 4-постову автомийку самообслуговування ICV. І ось ми зараз можемо побачити, що саме змінилося на будівельному майданчику. На останньому відео ми бачили вже змонтований каркас, а от зараз ми побачимо, що саме вже змінилося. Хлопці за неділю встановили скло, встановили освітлення на постах, розклали магістралі, встановили пульти вибору програм. Вже закріпили піддашок з підсвіткою. Мойка вже майже готова до запуску. Лишилося ще провести електрику і підключити воду. Також змонтовані два пилососних острівка з рукомийником, пилососом з повітрям і двохрівневим нержавіючим стільцем. Ось так це виглядає. Дві-три пачки,
і другий острівець. Достатньо місця для заїзду машини, щоб можна було під'їхати, відкрити двері і обслуговувати комфортно салон. Огляд на конструкцію, скло, як воно все блищить, сяє, новеньке. Але насправді наш каркас можна тримати в такому стані на всьому часу експлуатації. За рахунок того, що він виконаний з хачової нержавійки, вона миється і стає одразу такою самою, як була з самого початку. Все гарненько покладено. З цього боку встановлені решітки для кріплення ковриків. Посередині в нас стоїть технічний контейнер розміром 2,40 на 6, який вміщує обладнання для 6 постів. Він виконаний з сендвіч-панелей, і фасадна його частина – це нержавіючий лист. Ось так це виглядає. В колонах каркасу забита вже LED-ілюмінація. Тут теж ще не зняті монтажні фіксатори для скла, але все вже виглядає майже ідеально. Як я казав попередньо, треба завершити монтування електрики та підключення води. Ось апарат з розміну монет і технічний контейнер. Згодом пізніше попадемо в нього. Це нове рішення пульта вибору програм. Він називається Aura модель. Це в нас скло. Якість виконання і обробки дуже файно виглядає. Тут колона трохи збільшена під пульт, тому що в ній організований збір грошей, вакуумний збір грошей. Це вночі світиться, тут LED-дисплей, сенсорні кнопки. Ця мийка буде мати дві програми піна, ще одна миюча програма вода з шампунем, тепла-холодна вода, віз, космос та пауза. Тут у нас встановлений монетоприймач з таким захисним склом. І тут ще буде стояти банківський термінал. Дуже файно виглядає, дуже файно. Доброго дня, дорогі друзі. І ось ми знову продовжуємо монтування мийки самообслуговування. Трохи в нас вкрали десь 4 неділі часу, тому що ми очікували під'єднання електрики та води до мийки самообслуговування, яке від нас зовсім не залежить. І це доцільно буде знати людям, які хочуть інвестувати, що від служб, які відповідають за надання технічних умов та підключення електрики, води там тощо, це може трошки змінювати ваші плани по старту мийки. І ось що ми маємо на сьогоднішній день. У нас все готово. Вчора нам дали воду. Нам лишилося під'єднати тільки пульти. І зараз іде промивка системи всередині технічного контейнера. Вже підключені все пилососи. Сталося тільки запустити, промитись і буде гарний старт. От у нас така історія, така територія. Лишилися штрихи. Думаю, що там, може, за якусь недільку ми вже запустимось. Йдемо в контейнер, покажу, як там виглядає. Технічний контейнер мийки самообслуговування на 4 поста всередині. Маємо двері, вхід. Ось такий у нас вигляд загальний. Що ми маємо? Вхід електрики, вхід води. Почнемо з електрики. Ось ми постачаємо разом з контейнером такий електричний щиток, де зібрані всі автомати. Тут є декоративна накладка, яка це сховає всі дроти, і будуть видні тільки перемикачі. Замикаємо. Тут у нас підігрів пультів. Ось у нас антифрост. Основна рама на 4 поста 1, 2, 3, 4. Вони всі однакові. Кожен пост має блок управління, який складається з
автоматів, блока живлення, комп'ютера, блока електроніки, частотного перетворювача. І такий самий блок маємо у наступному пості. Все однакове. Далі кожен пост у нас має баки для хімії, дозатори для хімії електронні, помпу високого тиску, двигун електричний, регулятор, байпас, електроклапана і магістралі. Все це зібрано на нержавіючій рамі. Знизу у нас під'єднується вода, тепла, осмотична, пом'якшена вода. Дозатор на одну піну, на другу піну, на воск. Клапан на високий тиск, на одну піну і на другу піну. Ця мийка в комплектації з двома пінами. Тому тут маємо три баки. Один для воска, один для одної піни, другий для другої. Якщо піна одна, тоді маємо один бак. Далі в нас йдуть магістралі. В цьому вузлі вони уходять наверх і по контейнеру зверху розходяться на дві сторони. Далі в нас йде термос на 500 літрів, компресор. І тут підготовлено місце для встановлення котла. В даному випадку в нас буде тут тепловий насос. Підігрів підлоги. Виготовляємо колектор з нержавіючої сталі, насос, регулятор, запорна арматура. Тепер йдемо з другого боку. З другого боку маємо апарат з продажу та розміну. Якщо ви використовуєте жетони або монети, потрібно міняти, паперові гроші потрібно міняти на монети. Це в нас система збору жетонів. Вода, два фільтра механічної очистки. Скрізь манометри, контролюємо тиск до фільтрів, після фільтрів. Після фільтрів. На 4-постову мийку встановлена 12-дюймова система пом'якшення води. Зараз вона у нас має процес промивки. Акумулююча ємність м'якої води на 1000 літрів. Станція контролю стабілізації тиску пом'якшеної води, яка складається з блоку управління, насоса, частотного перетворювача і гідроакумулятора. Осмотична установка на 500 літрів, яка готує осмотичну воду, яка складається з рами, трьох фільтрів механічних, двох мембран, електродвигуна, насоса, ну і арматура, яка контролює кількість осмотичної води і брудної. І електроніка, яка контролює повністю всю роботу осмотичної установки. Контролює тиск вхідний, вихідний, якість осмотичної води. Далі в нас іде така сама акумулююча ємність на осмотичну воду і станція контролю стабілізації тиску на осмотичну воду. Теж складається з таких самих елементів. Гідроакумулятор, насос циркуляційний, запорна арматура труби, частотний перетворювач, який управляє насосом, і блок управління. Це виглядає вже в готовому зібраному стані. Поки що тут тихенько, можна знімати відео і коментувати, що тут діється. Дякую вам за увагу, за перегляд. Задавайте питання, кому цікава інвестиція в мийки самообслуговування. Майже 5 місяців часу знадобилося, щоб ми побачили вбудовану мийку самообслуговування. За цей час ми отримали дозвільні документи на проведення будівельних робіт, на під'єднання комунікацій, замовили будівельну бригаду, яка зробила будівництво та поклала благоустрій, замовили обладнання та отримали його і встановили на будівельному майданчику. І ось сьогодні у нас перший старт, і ми бачимо вже збудовану, завершену мийку самообслуговування. Перший раз заїжджаємо на старт мийки, пробуємо обладнання. Всі наїхали на шарка помитися, і я теж. Ну ось і перший старт.
Тестуємо потихеньку обладнання. Це у нас другий пост. І четвертий. Так приємно, коли воно почало працювати. Потріщало. Можна сказати, що сьогодні в нас відбувся перший старт мийки самообслуговування на 4 поста від компанії ICV. Вже вечеріє, засяяла підсвітка, ілюмінація. Ось такий новий девайс маємо для сушки автомобіля. Просте керування, старт-стоп, системи оплат та залишок часу. І ось такий непоганий результат ми маємо за використанням цього девайсу. Майже сухий автомобіль.